Радикальна партія. Мені прикро, що моя шановна колега Ірина Геращенко порівнює наших найчарівніших жінок із коровами. Ми справді з великою повагою ставимося до корів, тому що корова – це годувальниця в селі. Але ставити на одну рівність українських жінок і українських корів не треба принижувати ні жінок, ні корів. Такими порівняннями. А тепер щодо того, що відбувається в залі. Шановні українці, це світоглядна дискусія. Це не особисті речі. Команда Радикальної партії хоче, щоб наша країна була багатою і могутньою. Команда Радикальної партії хоче, щоб українці мали роботу і зарплату. А наші опоненти хочуть, щоб наша країна була сировинною колонією і банановою республікою, з якої вони будуть вивозити ліс, землю і піднімати пенсійний вік. От навколо чого дискусія. І ті люди, які довели країну до ручки, які нашу найбагатшу країну хочуть перетворити в бананову республіку, наші опоненти, з якими ми будемо боротися, скільки Господь дасть сил. Слава Україні! Шановні колеги, хочу зазначити, що задум виступу